Людське життя непередбачуване. На жаль, ніхто із нас не захищений від раптових подій, які здатні перевернути звичайне життя, привести до втрати працездатності, обмежити фізичні можливості та кардинально змінити спосіб життя. Завдання суспільства – не залишити таку людину наодинці зі своїми проблемами, а надати всю необхідну допомогу для відновлення здоров'я, для полегшення фізичного та морального стану. 3 грудня щорічно відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю. Звичайно, цей день не можна назвати святковим. Проте він є нагадуванням всім нам про необхідність виявляти турботу і милосердя до людей з особливими потребами. Відзначення цього дня – це привід задуматись над проблемами, з якими щоденно стикаються люди з інвалідністю. І також день для підсумування всього зробленого для них у нашому соціальному, економічному та культурному житті. Для цих людей не потрібно щось особливе, а лише елементарне – можливість жити. Жити серед нас, бути в суспільстві, відчувати себе людьми. Інвалідність не є перепоною для повноцінного життя. Це не є вирок і не покарання. Люди з інвалідністю є повноправними членами суспільства, які потребують тільки трішечки більше уваги і створення деяких необхідних для них умов. На території нашої Подільської міської громади проживають 2824 людини з інвалідністю, з яких 186 мають першу групу інвалідності, 167 – діток з інвалідністю, 141 – особа з інвалідністю внаслідок війни. Про людей з інвалідністю в нашій громаді думають, піклуються, забезпечують на належному достойному рівні. І про це свідчать наступні факти. В місті створена ціла мережа із різноманітних соціальних установ, які значно покращують умови для життя мешканців громади, у тому числі і з інвалідністю. По-перше, це центр надання соціальних послуг «Родина», при якому успішно працюють відділення соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями та раннього втручання, відділення соціально-психологічної допомоги сім'ям та особам, які зазнали вплив війни та Чорнобильської катастрофи, відділення соціального обслуговування вдома та геріатричне відділення стаціонарного перебування. Також доповнюють цю мережу милосердя та допомоги міський центр соціальних служб, міський соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і департамент соціальної сімейної політики та охорони здоров'я. Повірте мені, не у всіх великих містах і громадах з набагато більшими бюджетами є такі заклади, які функціонують за рахунок місцевого бюджету і безкоштовно надають такі послуги нашим мешканцям. Наші соціальні установи пристосовані до потреб людей з фізичними обмеженнями. Були проведені сучасні ремонти для комфорту та зручності відвідувачів. А для усунення бар'єрів для людей на інвалідних візках облаштовані спеціальні якісні пандуси. Так, люди з інвалідністю потребують до себе підвищеної уваги. Ліки, пільги, медичне обслуговування, пенсії, житлові субсидії, матеріальна допомога – це все потрібно людині з особливими потребами. Департаментом протягом цього року було видано 145 направлень і прийнято 47 заяв для забезпечення мешканців громади різноманітними технічними засобами реабілітації, серед яких інвалідні візки, протезно-ортопедичні вироби, протези, корсети, палиці, милиці тощо. Також 5 осіб з інвалідністю отримали безкоштовно санаторні курортні путівки і були оздоровлені у відомчих санаторіях Мінсоцполітики. За кошти державного бюджету було також оздоровлено 11 постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС і 4 особи з інвалідністю внаслідок загального захворювання. 7 дітей з інвалідністю були направлені до реабілітаційних установ міста Одеси. Це заклади «Майбутнє» і «Кінт». І пройшли реабілітацію за кошти державного бюджету на суму 138 тисяч гривень. Також за кошти державного бюджету була виплачена одноразова матеріальна допомога 18 особам з інвалідністю на суму 16 тисяч гривень. Відповідно до програми соціальної підтримки населення Одеської області була виплачена компенсація на пільгове медичне обслуговування постраждалим від аварії на ЧАЕС на суму 114,6 тисяч гривень.
Компенсація на бензин та транспортне обслуговування виплачена 29 особам з інвалідністю на суму 15 тисяч гривень. В Подільській громаді вже багато років діє міська цільова програма соціальної підтримки населення нашої громади, відповідно до якої мешканцям громади надається матеріальна допомога на лікування за рахунок коштів місцевого бюджету, в тому числі і людям з інвалідністю. Так, за 11 місяців була надана адресна матеріальна допомога 932 громадянам на суму 1 мільйон 103 тисячі гривень. Профінансована компенсація перевізникам за пільгове перевезення громадянам пільговим автобусом на суму 4 мільйони 561 тисяча гривень. Компенсація за пільговий проїзд на залізничному транспорті на суму 1 мільйон 740 тисяч гривень. Пільги на послуги зв'язку на суму 43 тисячі гривень. Так, зрозуміло, щоб не робилося, буде все одно мало, але ми спільними зусиллями стараємось. І теж мріємо про державні достойні пенсії по інвалідності, про зниження тарифів на комунальні послуги в декілька раз, про вдячність дітей та онуків. Всім нашим мешканцям, які мають інвалідність і вади здоров'я, дуже хочеться побажати оптимізму, витримки, підтримки близьких, ніколи не здаватися і не опускати рук, бути активними і постійно з нами співпрацювати, стукати в двері. І всім гарного здоров'я!